8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох військовослужбовців поранено минулої доби на сході країни. Російські найманці здійснили 11 обстрілів. З мінометів били по Опитному поблизу Донецька. З гранатометів вели вогонь по Горлівському і Приазовському напрямках. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано одну ворожу атаку. За даними розвідки, минулої доби одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Служба безпеки затримала одного з організаторів заворушень 2014 року в Луганську. Відтоді він перебував у розшуку. За даними правоохоронців, злочинець брав активну участь у штурмі, захопленні і утримуванні адміністративної будівлі обласної СБУ, а згодом воював проти українських військових. Його затримали на підконтрольній Україні території Донецької області. У 2014 році участвував у движенні «Антимайдан» і акціях «Русской весни». 6 апреля 2014 года принял участие в захвате здания СБУ в городе Луганске. Я сформировал взвод. Взвод был вооружен и экипирован. Мы заняли 4-й этаж в заднем здании комплекса СБУ. Сьогодні український консул планує зустрітися іще з 5 військовополоненими моряками, яких утримують у московських в'язницях. Напередодні дипломат відвідав 6 військовослужбовців, яких захопили в Керченській протоці. Тим часом на Волині провели акцію на підтримку моряків. До заходу долучилися кількасот місцевих жителів, учасники АТО і резервісти морської піхоти. Люди вимагали від Росії звільнити бранців. Такі акції відбулися в усіх містах та селищах краю. Я служив в морській піхоті, а це є люди, які на даний час, коли почалася окупація, перебували в Криму, потім перевелися до Одеси. Це є військові моряки, яких ми щиро, дружньо підтримуємо. Ми обов'язково з ними завжди були і будемо. Я розумію, що, в принципі, цим підняттям якоїсь такої... Там, чи матеріальної допомоги, чи чого, ми, звичайно, не надамо ні сім'ям цих моряків, ні самим їм. Але ми просто хочемо, щоб хлопці знали, що ми про них пам'ятаємо, ми про них не забуваємо і ніколи не залишимо їх в біді. Нижня палата американського конгресу одностайно ухвалила двопартійну резолюцію, яка засуджує військову агресію Росії проти України в Керченській протоці. Про це повідомило українське посольство у Вашингтоні. Документ закликає Росію негайно повернути судна та їхні екіпажі Україні, не порушувати суверенітет нашої держави та не перешкоджати українському судноплавству Керченською протокою. Право на яке передбачає міжнародні норми і домовленості. Черкаси можуть лишитися без тролейбусів. Парк електротранспорту на межі зупинки. Півтора місяця його працівники не отримують зарплати, грошей немає навіть на елементарний ремонт техніки. Люди вийшли на акцію протесту. Подробиці далі. Ось так 2 тижні тому тролейбусний парк рятував 300-тисячне місто від транспортного колапсу під час страйку приватних перевізників. Мерія благала тролейбусників вивезти всі машини на лінії. Людей відкликали навіть з відпусток. Працювали в авральному режимі. Водіям та кондукторам доводилось витримувати 16-годинні зміни. За понаднормову працю чиновники віддячили. Відсутністю зарплати жаліється кондуктор Людмила. Каже, вже час отримувати аванс за грудень, а місто не перерахувало гроші ще за листопад. У мене чоловік працює, я працюю. У нас теж є діти, як то кажеться, і квартплату платити треба. Листки приходять платити комунальні, да? І мені говорять, що ти повинна заплатити. Мене ніхто не слухає, що я повинна заплатити і все. В заручниках безгрошів'я опинилося майже 500 працівників електротрансу. Виживають лише за рахунок фінансування з міського бюджету. На сьогодні місто заборгувало понад 11 мільйонів гривень. Вимагати кревні під мерію прийшли ті, хто не на зміні. Проблема не тільки з зарплатами, розповідає директор підприємства. Коштів немає навіть на елементарний ремонт техніки. Про це говорили ще від початку року, і влітку депутати мали проголосувати за виділення додаткових 17 мільйонів гривень. Але так цього і не зробили. Коли депутати складали бюджет на 2018 рік, вони передбачали, що за підсумком півріччя видно на дану послугу збільшить суму коштів. Але до кінця року так ми їх не збільшили. Депутати мали зібратися на позачергову сесію розглянути, зокрема, дофінансування тролейбусного парку. Та зала напівпорожня. Головний фінансист Черкас запевняє, гроші у бюджеті є. Не вистачає лише депутатського рішення.
Це не тільки тролейбусне управління, це і ОСББ, це і інші видатки з утримання, видатки на співфінансування трансфертів з державного обласного бюджету «Нова українська школа». Аби затвердити перерозподіл бюджету, депутати мають зібратися у четвер. А поки в електротрансі чекають на гроші, тролейбуси все частіше залишаються у парку. Через брак шин довелося зняти з рейсів 12 машин. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Лише 20% суми, яку цьогоріч Мінсоцполітики спрямувало на гідне життя дітей-сиріт, витратили за призначенням. А виділено було 517 мільйонів гривень. Зрештою, без житла, яке б мала безкоштовно надати держава, досі залишається 157 вихованців інтернатів. Нардеп Сергій Каплін стверджує, річ у тому, що зайві гроші вже розійшлися по кишенях чиновників, тож політик ініціює розслідування. Я буду звертатися до Генеральної прокуратури з тим, щоб дуже ретельно розслідували, як крали гроші у дітей, як залазили в кишеню дітям. Як ви думаєте, яка буде держава завтра, післязавтра, яке буде життя наших дітей, внуків, правнуків, коли держава привчається не те, що залазити в кишеню, а вже не витягувати з кишені дитини свої руки і обкрадати цих дітей. Я ще раз хочу наголосити, що ці гроші були виділені для того, щоб потім їх вкрасти. Теракт у французькому Страсбурзі. Напередодні ввечері біля Різдвяного базару чоловік відкрив вогонь по перехожих. Від отриманих поранень загинули 3 людини, 12 ушпиталили. Поранили і самого стрільця, утім, йому вдалося втекти. Поліція оточила район інциденту і розшукує зловмисника. Під підозрою 29-річний уродженець Страсбурга Шаріф. Напередодні вранці його планували заарештувати за підозрою у причетності до вбивства, проте чоловіка не виявилося вдома. За даними каналу BFM TV, підозрюваний пов'язаний з радикальними ісламістами. Після теракту по всій країні посилюють антитерористичні заходи, зокрема і контроль на кордонах. Загалом на пошуки стрільця мобілізували 350 людей, 100 поліцейських, 2 гелікоптери, антитерористичну спецслужбу «Рейд» і антитерористичні війська «Сентінель». Усі об'єкти, які були оточені через нещодавні події, знову відкриті. Із родичами загиблих працюють команди психологічної підтримки. Школи, ліцеї та коледжі Страсбурга сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Утім, батьки можуть залишити дітей вдома на власний розсуд. Місто перебуває під посиленою охороною. І ще 5 загиблих внаслідок стрілянини в Бразилії. 4 зазнали поранень. Невідомий увірвався до кафедрального собору в місті Кампінас просто під час служби і почав цілити по парафіянах. Потім застрелився сам. Особу і мотиви нападника зараз з'ясовує поліція. Федеральний суд Каліфорнії зобов'язав порноакторку Стормі Деніелс відшкодувати Дональдові Трампу 293 тисячі доларів судових витрат. Захисник президента в суді заявив, що це рішення є цілковитим розгромом акторчених звинувачень і перемогою команди Трампа. Нагадаю, на початку 2018 року газета The Wall Street Journal повідомила, що безпосередньо перед виборами юрист президента Майкл Коен заплатив порноакторці за мовчання про стосунки з Дональдом Трампом 130 тисяч доларів. Сам Коен цей факт підтвердив, утім зазначив, що зробив це нібито з власної ініціативи. У відповідь адвокати Стормі Деніелс заявили, що своїм визнанням Коен порушив угоду між Трампом і Деніелс про нерозголошення відносин. І тепер через суд домагаються її розірвання. Біля підніжжя Евересту утворилися мальовничі льодовікові озера, які можуть спричинити катастрофу в Непалі, застерігають місцеві вчені. Такі водойми виникають через танення криги в горах. За останні 10 років додалося 1500 нових озер. Якщо природні і ґрунтові бар'єри не витримають, потоки талої води знесуть тисячі поселень. Уряд країни намагається прокладати канали, щоб відводити воду з цих озер і насипати землю на берегах водойм. Санта-Клаусами не народжуються. У бразильському Сан-Паулу пропонують експрес-курси для охочих дарувати свято. Заняття безкоштовні, організував їх колишній актор. Студентів навчають розмовляти як Санта, правильно вдягатися і гримуватися, а також спілкуватися з дітьми. Запрошують і чоловіків, і жінок. Школа Сант працює вже понад 40 років. Власник запевняє, усі випускники потім знаходять роботу. Найбільше щастя – бачити усмішки дітей і дорослих. Ми бачимо, що приносимо користь людям. Ми знаємо, що робимо правильні речі. Я намагаюся зважати на усі дрібниці. Адже Санта – це символ любові, добра і радості. Ну і поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.